26 квітня на календарі, в ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва, і далі коротко про головні теми випуску. Вшанували ліквідаторів, День пам'яті аварії на ЧАЕС. Важливі питання, засідання міської сесії. Ділились досвідом зустріч очільників об'єднаних громад. Урочисті збори, праця профспілок. Дорожні питання, бездоріжжя не зникає. Правова допомога, вирішили проблему. 26 квітня в Україні відзначають День Чорнобильської трагедії. В результаті аварії на ЧАЕС був повністю зруйнований атомний реактор. В навколишнє середовище потрапили радіоактивні речовини, а хмара, що утворилася, рознесла їх по території України, Росії, Білорусі та ряду інших країн Європи. Чорнобильська аварія стала не лише найбільшою екологічною катастрофою ХХ століття, а й уроком всьому людству. Ціною власного життя і здоров'я ліквідатори гасили пожежу на станції, далі проводили роботи на аварійному блоці і навколо нього. 30-кілометрова територія навколо ЧАЕС стала зоною відчуження, населення евакуювали. Наслідки Чорнобильської аварії ще довго нагадуватимуть про те, як людство може стати жертвою неконтрольованого використання власних технічних розробок. На Закарпатті вшанували пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. В обласному центрі відбувся мітинг реквієм. До пам'ятника закарпатським ліквідаторам поклали квіти. Хвилиною мовчання віддали шану тим, хто ціною життя зупинив поширення атомної небезпеки. Україна та світ відзначають 32-гу річницю аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Як і по всій країні, в Ужгороді зібрались ліквідатори катастрофи, представники влади, громадських організацій та пересічні ужгородці. Біля монумента закарпатським ліквідаторам присутні поклали квіти та вшанували пам'ять померлих учасників ліквідації аварії хвилиною мовчання. Сьогодні на Закарпатті більше 2000 ліквідаторів Чорнобильської АЕС. З кожним роком їх кількість зменшується. Катастрофа, яка й відбулась понад 3 десятиліття тому, навіть сьогодні дається в знаки, розповідають ліквідатори. Зараз лікуємось, все на таблетках, все. Ну, пільги вирізають. Були пільги спочатку, нормальний закон був прийнятий, не задовільняв. З часом Кабінет міністрів почав зменшувати кількість пільг. Я інвалід другої групи, здоровий похід, без горівки ходжу як п'яний. Померла дитина одна від наслідків Чорнобиля. Другий хлопець теж тепер 17 років були, теж є проблеми з здоров'ям. Все не дається даром, вроді ходимо, веселі, то все. Нагороди відчуваються, нагороди носимо у кармані. Бо стидно, якби хтось хотів подивитися, можемо просто показати, що щось ми заслужили, усе, що стидно перед людьми показувати. От усі нагороди, не куплені, здоров'я. Але чорнобильці кажуть, про їх героїчний вчинок влада забуває. Протягом 30 років соціальні гарантії ліквідаторів суттєво зменшились. Медичне забезпечення, зокрема санаторне лікування, залишили тільки перші категорії. Про пенсійне забезпечення чорнобильці воліють взагалі не говорити. Нема чим хвалитись. Позабирали у людей, у чорнобильців не мають ні путівки зараз, бо раніше були путівки безкоштовні, багато що було, не вистачає ліків. Ліквідатори щороку приходять вшанувати пам'ять своїх товаришів, яких вже немає в живих. Разом з представниками духовенства провели молебень. Народні депутати Василь Петьовка, Роберт Горват та Валерій Лунченко направили прем'єр-міністру України Володимиру Гройсману запит щодо питання укладення угоди між урядом Румунії та Кабінетом міністрів України про відкриття прикордонного пункту пропуску Біла Церква Сігіту-Мармацієй. Відкриття цього пункту пропуску суттєво розвантажить діючі на Закарпатті КПП Дяково-Холмео та Солотвино-Сігіту-Мармацієй, спростить перетин кордону в обох напрямках, дасть можливість об'єднати туристичні маршрути карпатського регіону та сприятиме подальшому зміцненню торгівельної економічних, культурних та туристичних зв'язків України та Румунії. У запиті народні депутати Василь Петьовка, Роберт Горвард та Валерій Лунченко висловили прохання забезпечити розробку техніко-економічного обґрунтування для прийняття остаточного рішення про створення пункту пропуску Біла Церква Сігіту-Мармацієй, а також фінансування робіт з берегу кріплення річки Тиса під час будівництва мосту на території України та підведення автомобільної дороги до пункту пропуску довжиною 1,5 кілометра. Окрім того, депутати звернули увагу на необхідність забезпечити погодження проекту угоди у формі обміну нотами між урядом Румунії та Кабінетом міністрів України про відкриття нового пункту пропуску для міжнародного сполучення через державний
кордон. Біла церква Сігіту Мармацієї. Псевдозамінування у Мукачеві. 25 квітня до рятувальників надійшло анонімне повідомлення про замінування торговельно-розважального комплексу «Щодня». На місце події одразу ж виїхали співробітники Мукачівського відділу поліції, управління патрульної поліції, кінологи, вибухотехніки та співробітники управління ДСНС Закарпатській області. З торгового закладу правоохоронці евакуювали близько 350 осіб, ретельно обстежили приміщення та встановили, що ніяких небезпечних предметів на його території не знаходилося, а повідомлення про замінування було неправдивим. Ми проводимо першочергові слідчі дії. Наразі вилучаються відео з камер зовнішнього спостереження, опрацьовується коло осіб, які можуть бути причетними до даного правопорушення, і встановлюємо всі обставини, власне, цього злочину. На Закарпатті екскурсійний автобус із пасажирами потрапив у ДТП. Шпиталізовано 7 людей. Учора близько 22 години патрульні отримали повідомлення про ДТП з потерпілими на 722 кілометрі від дорожньої станції Нижні Ворота. Пригода сталася за участю екскурсійного автобуса «Івеко», водій якого здійснив наїзд на будівельний майданчик мосту. За попередньою інформацією, в транспортному засобі знаходилось 36 осіб. Внаслідок ДТП 7 осіб госпіталізовано до Воловецької центральної лікарні. Патрульні відразу надали першу медичну допомогу та забезпечили охорону місця події. На місце події викликали слідчу оперативну групу та карету швидкої допомоги. Причини аварії встановлюють. Це були пасажири віком від 28 до 63 років. За фактом, слідчі Воловецького відділення поліції відкрили кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Дошкуляє бездоріжжя. Міжгірське село Колучава відоме своїми музеями просто неба, які приваблюють сотні туристів. Однак через погані дороги нерідко візити гостей стають одноразовими. Мої колеги таки доїхали до населеного пункту і вже готові поділитись враженнями від тамтешніх автошляхів. Село Колочава – туристична родзинка Міжгірщини, яка розташована у самому серці Національного природного парку Синевир. Та от добратися до неї доволі проблематично. Та й у самому населеному пункті – яма на ямі. Дороги дуже погані. Не можемо, практично їздити не можемо. Один участок, який недавно відносно зробили, то ще можна якось їздити. А там по центральній, по проїзній абсолютно. Ні на Міжгір'я, ні на Хус, ні з якого боку. Уже машини замучилися ремонтувати, то просить грошей, заробітків таких нема. Звідки грошей брати, нема звідки. Бачите, які що добиваємо машини. А коли вони будуть, щось обіцяють. Надіям на ліпше, але не знаю. З дорогами у нас, напевно, сама катастрофічна ситуація. Адже такий хороший мальовничий куточок, як Колочава, вабить туристів, але основною запорукою того, що вони сюди десь відмовляються їхати, це є дорога. Дорога на самому ділі є досить поганому, жахливому стані. Через погані дороги візити туристів до Колочави, яка відома своїми музеями на всю Україну, стають одноразовими. Адже проблема не тільки доїхати до села, а й організувати екскурсійні програми по Міжгірщині. Щодо розвитку туризму, класно, вау, супер, нема доріг. Уявіть собі, якщо з Воловця треба їхати зараз машиною 2 години до Колочави, то про який туризм ми можемо говорити в цьому плані. Від Колочави до міста Хуст поїхати 60 кілометрів, буквально треба їхати 2 години. Це не є відпочинок для туристів, це болюча тема. Чи будуть цього року ремонтувати дороги – питання номер один для Колочави. Адже з початку травня стартує туристичний сезон. Очікують цього року від 10 до 20 тисяч відвідувачів. Проведений тендер зараз на 14 кілометрів. Це буде Колочава Буштіно, Синевир Колочава Буштіно називається дорога. Ось капітальний ремонт на Міжгір'я. Зараз дороги з траси Київчок в сторону Волівця і до Міжгір'я. Оце там тендери проводені, роботи проводяться. Якби вже не знаємо, скільки в цьому році встигнуть. Хоч встигли з нижніх воріт до перевалу Волівця. Що в цьому році невідомо. Сільський голова каже, обіцяли відремонтувати і дорогу від СМТ Міжгір'я до Колочави у цьому році. Але тендери поки що не проводилися.
Два місяці під вартою. Іршавчанину, що заготовив для збуту понад 4,5 кілограми марихуани, обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Хуська місцева прокуратура спільно з працівниками поліції викрила жителя міста Іршава, який незаконно виготовляв, зберігав з метою збуту наркотичні засоби, особливо у великих розмірах. У ході досудового розслідування встановили, що чоловік незаконно заготовив рослини коноплі, а в подальшому виготовив з неї марихуану. Під час проведення санкціонованого обшуку у підозрюваного було виявлено та вилучено понад 4,6 кілограма наркотичного засобу, який він мав намір збувати у сирникових коробках. Наразі, за принциповою позицією прокуратури, судом задоволено клопотання прокурора та обрано підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. Ну і далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у випуску 26 квітня. Лідером президентського рейтингу є Юлія Тимошенко, яка випереджає конкурентів із суттєвим відривом. Про це свідчать результати останнього дослідження, проведеного соціологічною групою «Рейтинг» у квітні. Так, у разі проведення президентських виборів найближчим часом найбільшу підтримку серед тих, хто має намір голосувати і визначився з вибором, має Юлія Тимошенко понад 14%. На другому місці Анатолій Гриценко із результатом у майже 11%. Далі йдуть Юрій Бойко, Петро Порошенко та Святослав Вакарчук, які мають приблизно по 9%. Партійний рейтинг теж із великим відривом очолює політична сила Юлії Тимошенко ВО «Батьківщина». Серед тих, хто мають намір голосувати і визначився з вибором, «Батьківщину» підтримують майже 16%. У президентської партії БП «Солідарність» лише 7,5% і 7-ма позиція в рейтингу. Лідером антирейтингу, яка зазначається в дослідженні, став чинний президент Петро Порошенко. Відповідне опитування було проведено 10-22 квітня методом особистого формалізованого інтерв'ювання. 6 тисяч респондентів віком від 18 років. Похибка репрезентативності дослідження не більше, ніж 1,5%. У Мукачеві депутати міської ради зібрались на чергову 39-ту сесію міської ради, аби розглянути 17 питань порядку денного. Однак дискусія розгорілася навколо додатково внесеного питання щодо скасування рішення виконкому про затвердження нового майже удвічі збільшеного тарифу заводу. Тож чи платитимуть з 1 травня мукачевці понад 19 гривень за кубометр води? Дивіться у сюжеті. З хвилини мовчання за загиблими ліквідаторами Чорнобильської аварії стартувала 39-та сесія Мукачівської міської ради. Далі урочисто вручили дипломи 5 лауреатам премії імені Олександра Духновича. Цього року ними стали у номінації «Художня література» Валентина Попелюшка, «Педагогічна діяльність» Віктор Машика, «Літературознавство та публіцистика» Віктор Дворніченко, «Музично-виконавське мистецтво» Іван Піров, «Театральне мистецтво» Петро Коваленко та «Образотворче мистецтво» Атіла Коприва. Все починається з людини, починається з її духовності. Наше місто має найбільший, можливо, і найкрасивіший замок в Україні, має найгарніші сакури і має найбільшу премію, напевно, в Україні. В знак поваги, в знак пошани подарувати авторську копію того твору, який відзначила комісія. Найбільша дискусія виникла навколо додатково внесеного до порядку денного питання про скасування рішення міськвиконкому щодо затвердження нового тарифу заводу, а це понад 19 гривень за кубометр, який набуває чинності з 1 травня цього року. Тариф був розрахований з реалії на сьогоднішній день. Тобто мінімальна заробітна плата 3723 гривні, вартість паливо-мастильних матеріалів, вартість хлору. Це є фактично собівартість плюс 5% рентабельності нашого підприємства. Витрати водоканалу на підняття і подачу, продаж води і прийняття стоків склало 5 мільйонів 670 тисяч гривень. Тобто ми бачимо, зібралося 2,5 мільйона. Даний тариф дійсно відповідає і не має сучасного реального економічного готування. Наведу так, наприклад, два приклади для прикладу. Наприклад, у тарифі бензин А92 зазначений за ціною 32 гривень. Завищена ціна на хлор 54, хоча роздрібна ціна – це до біля 50 гривень. Одна причина – це великі втрати води і висока енергоефективність. 14 за, 1 проти, 16 не голосували, 2 утрималися. Пропозиція скасувати рішення виконкому про збільшення тарифу заводу не отримала підтримки більшості депутатів. Не підтримали рішення депутати від КМКС та Єдиного центру.
Не проголосували за відміну тарифу на воду від єдиного центру. Андрій Балога, Євгенія Деркач, Юрій Дем'ян, Роман Євстратів, Роберт Іванчо, Василь Ілов, Іван Йовнеш, Людмила Ковач, Михайло Лабуш, Іван Ленділ, Іван Маняк, Микола Морека, Ольга Паламарчук, Вітка МКС, Теодор Голуб та Христина Лупатюк. Тому мукачівці з 1 травня платитимуть за спожиту воду за новим тарифом. Як і керівництво нашого міста, так і депутати не прислухалися до цих рекомендацій цієї депутатської комісії. В основному це та більшість, яка складає сьогодні міська рада, це більшість ЄЦУ, партії ЄЦУ. Ми сьогодні бачимо, що політична складова сьогодні більша, як турбота за наших мешканців. 7 мільйонів, майже 605 тисяч гривень – у таку суму оцінили будівлю колишнього будинку Русинів. А кошторисна вартість ремонту за проєктом – 6 мільйонів 705 тисяч з гаком гривень. Всі документи майбутнього будинку національних спільнот готові до участі у тендері. Далі депутати після затвердження та внесення змін у кілька програм соціально-економічного розвитку міста перейшли до реорганізації ММКП «Громадський транспорт Мукачева». Для покращення роботи наших транспортного забезпечення міста Мукачева було підготовлено це рішення, воно пройшло обговорення на профільній комісії. Транспорт Мукачева, що ми приєднали до Мукачева станції. Буде у нас одне комунальне підприємство забезпечити транспорт. Рішення прийнято більшістю голосів, тож реорганізація неминуча. Причому жодних питань про її доцільність фінансово-організаційно у депутатів не виникло. Кошти, які надходять до бюджету, це кошти наших містян, це кошти тих людей, які працюють в місті Мукачево, які працюють на наших підприємствах, організаціях, які працюють підприємцями, і це кошти нашого міста. І ми повинні за ці кошти переживати. Чому підприємство було створено в кінці 2016 року, було передбачено програмою щодо цього підприємства коштів біля 90 мільйонів. У квітні місяці 2017 року було виграний тендер щодо декількох маршрутів по перевезенню. Було закуплено транспорт, який у мешканців викликав великий резонанс щодо їх завищеної вартості. Якщо вже підприємство створено і на неї передбачено немалі кошти, воно повинно діяти ефективно і показувати свою фінансову ефективність. На жаль, цього нема. Наші депутати або не хочуть, або просто під чиїсь хороший акомпанемент працюють на одну особу. 500 метрів дороги вулиці Мукачівської села Шенборн взяли на баланс міськради, аби її відремонтувати. Після земельних питань депутати внесли зміни до бюджету на 2018 рік. 400 тисяч гривень спрямували на заробітну плату обслуговуючого персоналу закладів освіти. Обмеження свободи ЗМІ в світі досягло рекордних масштабів. Такий висновок міститься в доповіді правозахисної організації «Репортери без кордонів». Згідно зі щорічним рейтингом, який оцінює 180 країн, у минулому році ситуація зі свободою слова в ЗМІ значно погіршилася у Європі. Показники різко знизилися на Мальті, в Чехії, Словаччині та Сербії. Мінімальну оцінку знову отримала КНДР. Слідом за нею йдуть Еритрея та Туркменістан. У цілому нижчий рейтинг отримала 21 держава, включаючи Азербайджан, Ірак, Іран, Єгипет, Китай та Узбекистан. Петро Порошенко підписав закон, яким посилюється контроль за державним кордоном України. Про це повідомляє прес-служба глави держави. У повідомленні зазначається, що реалізація законодавчого акту дозволить ефективно протидіяти адміністративним правопорушенням на державному кордоні України, контрольованих прикордонних районах, а також у контрольних пунктах в'їзду-виїзду з або до тимчасово окупованої території України. Законом вносяться зміни для удосконалення заходів, які застосовуються Державною прикордонною службою України у протидії нелегальній міграції на державному кордоні та іншим правопорушенням у прикордонній сфері. Зібралися, би обмінятись досвідом. Делегація очільників об'єднаних територіальних громад та представників регіональної влади з 4 областей України – Волинської, Черкаської, Рівненської та Сумської – приїхали на Закарпаття. У рамках візиту відвідали 6 діючих ОТГ у різних районах краю, аби з перших вуст почути про перші кроки, проблеми та переваги об'єднань. Завітали у Тячівську громаду. Як пройшов захід, знає Ірина Ковальчук.
Понад 40 представників об'єднаних територіальних громад та регіональних центрів розвитку місцевого самоврядування з Волині, Черкащини, Рівненщини та Сумщини у рамках трьохденного візиту на Закарпаття ділилися досвідом реалізації реформи децентралізації влади. Ми відвідали не тільки об'єднані територіальні громади, які можуть показати приклади успішного залучення інвестицій, там Селищанська сироварня, Равликова, Невічки, як успішно має у рамках транскордонного співробітництва, було презентовано Олександром Ковалем брендування території, надано інформацію, як можна розвивати свої території на цілій Україні. Тема нашого візиту сьогодні – це місцевий економічний розвиток, брендування території, залучення інвестицій. Оскільки реформа децентралізації сьогодні відбувається на теренах всієї України, у нас в Волинській області вже створено 40 об'єднаних територіальних громад, ми є одні з лідерів процесів децентралізаційних, але перед громадами постають питання розвитку своїх територій. Ми сьогодні побачили дуже багато хороших прикладів в Закарпатті, як розвивається саме місцеве підприємництво, місцевий бізнес, як голови і об'єднаних громад, на жаль, їх вас поки що мало, напевно, то нам трішечки, якщо чесно, дивно з того, що так мало громад, є ініціативи, є бажання людей, але щось десь не складається. Спочатку децентралізаційної реформи в Україні, а це 2014 рік, на Закарпатті створено всього 6 ОТГ. Сумська область, вона економічно трохи депресивніша, навіть значно депресивніша, ніж Закарпатська. В нас більше об'єднаних громад, але сама логіка реформи, вона ж не є в створенні громад, це інструмент. А логіка реформи загалом навіть це глобальне таке повернення від патерналізму і пригнічення ініціативи до повернення людям ментальності власників. Побачив, що люди націлені будувати майбутнє України, і вони в невеликих селах у Закарпатській області, де є от 13 кілометрів, ми були від районного центру, але вони горді за те, що вони можуть допомогти своїм односельчанам побудувати якесь світле майбутнє, створюють робочі місця, показують європейську якість виробництва. Говорили не тільки про успіхи діючих громад, а й про наболіле. Причому проблеми у різних регіонах України такі ж практично, як і на Закарпатті. Обласна влада не сприяє об'єднанню громад на Закарпатті. Це головна проблема, тому що ми були в органах місцевого самоврядування, наприклад, як Нижнє селище, і воно готове абсолютно по своєму потенціалу, по бажанню, по перспективам мати об'єднану громаду. Але, на жаль, цього немає. Хоча менш потужні, менш фінансово спроможні об'єднані громади в інших областях вже створилися, вони мають прямі бюджетні стосунки з державою, вони отримують кошти напряму з Міністерства фінансів і розвиваються. Після обміну досвідом делегати залишили координати один одному, аби й надалі комунікувати та допомагати вирішувати питання. Адже попереду чимало роботи на шляху до успіху та спроможності громад. Гості наші приймуть досвід Тячівський, відвідаємо найкращі об'єкти, можливо, попадемо на спільне підприємство, яке у нас в місті Тячеві є, залучення інвестицій. Постійна рутинна робота. Варто додати, цього року процес децентралізації влади на Закарпатті дещо активізувався. Так, 3 ОТГ вже мають висновок, а 5 громад очікують резолюцію обласної влади. Кабінет міністрів України відмінив термін «вищий навчальний заклад» згідно з новим законом про освіту. Відтепер установи будуть називатися «заклад вищої освіти». Таку постанову Кабмін ухвалив на своєму засіданні 25 квітня, повідомляє прес-служба Міністерства освіти та науки України. Документ також посилює відповідальність за порушення академічної доброчесності під час отримання вченого звання. Віднині за таке порушення не лише відмовлятимуть у присвоєнні звання і позбавлятимуть його. Також постанова дещо полегшує вимоги для отримання вчених звань для осіб з інвалідністю першої групи. Окрім того, уряд змінив можливості діячів культури та мистецтв у отриманні вченого звання доцента. У перший клас за новими правилами. За новим законом України про освіту порядок прийому дітей до першого класу змінився. Відтепер за кожною школою закріплено певну територію. Майбутні першокласники, які проживають на території обслуговування школи, матимуть право на першочергове зарахування до неї. Батьки або особи, що їх замінюють, мають право подати заяви на зарахування в інші заклади освіти, якщо територію, на якій вони проживають, не закріплено за обраним закладом освіти. Зарахування в такому випадку відбувається за наявності вільних місць у порядку черговості після обов'язкового зарахування дітей з території обслуговування закладу.
Для участі в основній сесії зовнішнього незалежного оцінювання на сьогодні зареєструвалось 335 843 особи. Серед всіх охочих скласти ЗНО близько 320 тисяч – це учнівська молодь. Загалом вікова аудиторія досить широка. Наймолодшому учаснику – 15 років, найстаршому – 69. ЗНО-2018 відбуватиметься у дві сесії – основну і додаткову. Тестування буде проведено у майже 4 тисячах населених пунктах України, які рівномірно розподілено по всій країні. Цього року основна сесія розпочнеться 22 травня і закінчиться 13 червня. Немає грошей на фахову юридичну консультацію чи адвоката – звертайтесь до місцевих центрів безоплатної вторинної правової допомоги. Так і порадили Мукачівцю Олександру Сухану – людині з інвалідністю першої групи, який зіткнувся з проблемою зняття з реєстрації попередніх мешканців будинку, який вже належить йому. Чи допомогли фахівці чоловіку – дивіться далі. Олександр Сухан – інвалід першої групи, почесний громадянин міста Мукачево. Але, незважаючи на це, має проблему з документами на будинок. Виявляється, попередні мешканці досі не виписалися. І мені потрібно зараз через суд їх виписати. От, на жаль, приходиться такими справами займатися. Вони просто пропали, їх нема. Я їх не можу знайти. Чоловіку порадили звернутися до місцевого центру безоплатної вторинної правової допомоги, аби отримати безкоштовно фахову юридичну консультацію. Зараз я вам дам підписати зразки бланки документів для оформлення вторинної правової допомоги. Якщо треба, я допоможу вам їх заповнити. Добре, дякую. Олександр Сухан представив відповідні документи та заповнив обов'язкові бланки, аби дати хід справі. Процедура передбачена цивільним кодексом. Якщо власник, попередній власник не знімається з реєстрації, його можна зняти за рішенням суду. Такий позов буде підготовлений, буде поданий до Мукачського міськрайонного суду. Він, як новий власник, має повне право усунути перешкоди використання своєї власності шляхом зняття з реєстрації цих попередніх власників. Вони будуть викликані в судове засідання, при необхідності буде надано оголошення в пресу. Якщо вони не з'являться за декілька судових засідань, то це буде заочне рішення. Слід зауважити, що клієнти, які звертаються до центру за вторинною правовою допомогою, не несуть матеріальних витрат на оплату адвоката. Це функція держави. Лише сплачують судовий збір чи інші судові витрати. Але деякі категорії населення звільняються і від цих платежів, як у випадку пана Олександра, який має посвідчення інваліда першої групи. Відзначили ювілей. Закарпатська профспілка провела урочисті збори з нагоди 100-річчя утворення технічної інспекції праці профспілок України. Захід відвідали інспектори праці, голови галузевих профспілок, а також запрошені керівники управлінь Держпраці та Фонду соціального страхування. Більше про захід дивіться далі. Цього року профспілка відзначає 100-річчя утворення технічної інспекції праці. Структура, яка покликана оберігати працівників від можливих виробничих травм на підприємствах, довгий час залишалась та залишається важливим підрозділом діяльності профспілкових організацій. Поруч з такими питаннями, як зайнятість населення, заробітна плата, питання охорони праці завжди були в центрі уваги профспілок. Ми щорічно проводимо таку на початку року нараду з усіма головами обласних рад, підсумки підводимо, доводимо ці завдання, які в цій галузі треба працювати до облдержадміністрації, районних, міських. Сьогодні технічна інспекція праці профспілок працює на громадських засадах. Із прийняттям закону України про охорону праці у 1992 році функції нагляду за дотриманням роботодавцями охорони праці покладені на Державну службу України з питань праці. Основна відповідальність за створення і належних і безпечних умов праці на робочих місцях покладається саме на роботодавця. На жаль, сьогодні багато роботодавців нехтують умовами дотримання законодавства, пов'язаних з питаннями охорони праці. Через це в минулому році в Закарпатській області зареєстровано 46 нещасних випадків на виробництвах. 9 із них мали летальні наслідки. Ці побутові, в лапках, як кажуть, турбота про людей, не створення, тим більше медичне обслуговування на неналежному рівні призводить до того, що за минулий рік ми втратили 500 робочих днів. Значить, на це виплачено 60,5 мільйонів гривень, а це якби ці гроші направити на оздоровлення, на санаторно-курортне лікування, було б, як кажуть, дало б свої позитивні результати. Під час урочистих зборів присутні згадали історію створення технічної інспекції праці профспілок України, а ветерани-інспектори праці отримали грамоти Федерації профспілок України.
які працювали. У Рахівському селі Білин цієї неділі пройде фестиваль «Гуцульська Пасха». У програмі фесту – розгортання експозиції великодніх виставок та робіт народних умільців, святкова хода, концертна програма за участі колективів та учасників художньої самодіяльності, а також виконавців сучасної естради – гурт «Будьмо», «Містер Ікс», «Народний гурт Край». Не обійдеться свято без святкових феєрверків. Усі бажаючі матимуть змогу скуштувати смачні страви – бограч, голубці, сир та вурду – безкоштовно. Свято проводиться за сприяння народного депутата України Василя Петьовки та органів місцевого самоврядування. Це було останнє повідомлення на сьогодні, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Закарпатські весілля, святкове дійство на Перечинщині, відновлення доріг з новим покриттям. Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу та довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. На все добре.